Як обігріти кімнату без опалення і світла найдешевший спосіб? Через регулярні обстріли російських окупантів у нашій країні спостерігаються регулярні відключення електроенергії. Українці залишаються не лише у темряві, а й без тепла. Стало відомо, як можна зігрітися за допомогою газової плити та цегли. Цей лайфхак обійдеться всього в суму до 20 гривень і підійде для тих українців, які мають газову плиту. Сам процес дуже простий, потрібно покласти звичайну цеглу на газову комфорку з маленьким вогнем. Довга сторона цеглини повинна дивитися в цей час на вас. Далі потрібно поступово збільшувати газ, цегла грітиметься і віддаватиме своє тепло. Таким чином вона перетвориться на невелику піч, яка дозволить трохи зігрітися. Тут є один важливий момент потрібно обрати виключно вогнетривку цеглу, вартість якої близько 18 гривень. Ціна лайфхака дуже доступна. Друге правило, при використанні такої печі потрібно обов'язково провітрювати будинок або квартиру, тому що є ризик вчадіти. Пластикові вікна можна відкрити на зимове провітрювання, у звичайних трохи відкрити кватерку.